5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Це свято про тих, хто небайдужий до чужої біди та самовіддано віддає всього себе на благо інших. Зараз поруч з нашими захисниками на передовій – волонтери. Ті, хто щодня і в спеку, і в мороз, і в дощ, і в заметіль докладають зусилля, аби забезпечити найнеобхіднішим наших бійців і якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Сьогодні в гостях нашої студії волонтерка Людмила Шапаренко. Пані Людмила, вітаю. Вітаю вас. Поділіться, будь ласка, який сьогодні ваш фронт? Ну, по-перше, я хочу поздоровити всіх волонтерів з Днем волонтера, побажати їм міцного здоров'я, єдності, незламності і віри в нашу перемогу. Розкажіть трошечки про свою діяльність. Так? Моя діяльність почалася в 2015 році, коли мій син отримав повістку по мобілізації і пішов захищати нашу батьківщину. І щоб не бути якось осторонь від нього, від нашої країни, я знайшла себе в волонтерстві. Пішла плести маскувальні сітки, тоді більше, і вже у нас тепер така волонтерська спільнота, де ми робимо все. І шиємо, і в'яжемо, і плетемо, і маскуємо, і хлопцям допомагаємо, чи можемо. Поділіться, ким були до війни? До війни я працювала на телебаченні. Пошти ваша колега. Ну, так трапилось, що війна зробила свої коригування, і тому зараз я працюю в комунальному підприємстві, і вільний час після роботи я йду на волонтерську, як у нас кажуть, і займаюся волонтерством. Плетемо маскувальні сітки, робимо кікімори, маскувальні костюми, шиємо балаклави, шапки, шиємо труси, якщо для госпіталю потрібно, набиваємо подушечки для лікарні Мечникова, евакуаційні хлопцям, які потрібні в дорогу. Ну, те, що потребуємо, те і робимо. Поділіться, що найскладніше у вашій справі? Найскладніше в цій справі, мабуть, себе настроїти на позитив, коли бувають, лунають вибухи, коли боїшся вийти з дому, і ти думаєш, а куди б сховатися, а тоді ти думаєш, а сини ж на війні, вони ж там не бояться, береш себе в руки, зжимаєш кулачки, береш сумки і йдеш на волонтерку. І займаєшся тим, що потрібно. Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, порівняно з початком війни, чи допомагають зараз люди? Якщо сказати з початком війни, то, звісно, волонтерський фронт якби трошки пішов на спад. Дуже багато людей вже зневірилося, дуже багато людей вже, може, втомилися, багато людей виїхало. Але є люди, які з самого початку, як стержень, вони як почали з нами, так вони не йдуть з нами до кінця. Ну, я думаю, це випробування повинно пройти всі. І воно нас випробовує на міцність. І якщо ти пройшов цей бар'єр, значить ти вистоїш і далі. А бувають такі, що зламалися, ми їм йдемо на допомогу, ми їм робимо психологічні якісь тести, даємо допомогу в тому, щоб відпочила людина, щоб поїхала кудись, розвіялася, релакснула. І тоді знову з новими силами, з новими мріями і надіями і вернулася до нас, в нашу волонтерську спільноту. Ну, якщо у людей є якась лишня копійчина, то, будь ласка, можна бросати на карту. Ми купляємо смаколики, смачненькі такі, і разом з сіточками хлопцям відправляємо на фронт. Дякую, пані Людмила, що завітали до нашої студії. Дякую вам за вашу невтомну працю. Разом до перемоги і слава Україні! Дякую вам ще раз зі святом!